У Слов'янську поліцейські у присутності комісії сьогодні спалили наркотики та засоби для їх виготовлення та вживання. На відео ви бачите наркотичні речовини, які від початку року копи вилучили під час розшуків. Серед них понад 15 кілограм канабісу, метадон, амфетамін та метамфетамін. Загалом утилізували наркотичні речовини, які фігурували у 46 кримінальних провадженнях. У складі комісії працівників Слов'янського відділу поліції, Служби безпеки України, Державно-виконавчої служби було знищено наркотичні речовини, прекурсори, аналоги, засоби для їх виготовлення та використання.